Дайте на початку або в кінці пошукового запиту два слова. Доброго дня, шановні колеги! Я радий вітати вас на сьогоднішній конференції, яка починається трошки раніше, як завжди, але я сподіваюся, що всі ми отримаємо справжнє задоволення від сьогоднішнього дня. Сьогодні під час нашої конференції ми будемо розглядати різні питання, які стосуються використання інтернет-ресурсів у навчальному процесі, і почнемо із суспільствознавчого циклу. Саме моя тема цього і стосується. Нагадаю, що мене звуть Віктор Немченко, я редактор освітнього проєкту «На урок», історик за освітою, працював у школі в Люботині Харківської області вчителем історії та правознавства і зараз активно працюю, є частиною команди освітнього проєкту «На урок». Працюю для того, щоб дійсно допомагати вчительству і учнівству України знаходити щось нове, цікаве та дійсно корисне. План мого виступу сьогодні такий. Ми поговоримо в першу чергу про переваги та способи використання інтернет-ресурсів, поговоримо про інтернет-ресурси і їхнє місце у процесі розвитку і формування ключових та предметних компетентностей. І також побачимо приклади інтернет-ресурсів для активної і результативної практичної роботи. Бачу ваші вітання вчителів з різних міст, сіл України. Я дійсно радий тому, що наша конференція так об'єднує Україну і регіони. Хочу зосередитись на першій частині першого питання, саме цей вислів відомий «Tempora mutantur, et nos mutamur in illis». Тобто часи змінюються і ми змінюємося разом з ними. Це до того, що сучасна історія, сучасний розвиток технологій, розвиток світу, який нас оточує, він просто вимагає від нас активного використання його інструментарію. І я спробую сьогодні довести, що це варто робити, насамперед, вчителю суспільствознавчих дисциплін і іншим вчителям. Тож, навіщо використовувати інтернет-ресурси, якраз педагогу, який викладає історію, правознавство, громадянську освіту, насамперед інші предмети гуманітарного циклу та інших циклів. Насамперед це для пошуку методичних, навчальних та інформаційних матеріалів. Без цього нікуди, тому що постійно в інтернеті з'являється цікава, іноді суперечлива, іноді не надто перевірена інформація, але це на завдання вчителя її знаходити, опрацьовувати, пропонувати дітям робити це і таким чином розвивати у них ось це важливе вміння медіаграмотності, взагалі інформаційної грамотності, про що ми говорили на попередній конференції, яка стосувалася безпечного інтернету. Інший важливий момент – це використання інтернет-ресурсів та можливостей всесвітньої мережі для візуалізації навчального матеріалу, створюючи власні матеріали, насамперед презентації, тому що сучасний урок без презентації дійсно це вже дуже складно, як кожен вчитель, я думаю, погодиться зі мною. Звичайно, є момент технічного забезпечення ресурсів, але ж якщо ми абстрагуємося від презентації інформаційних технологій, то без візуалізації, без унаочнення, насправді щось пояснити, і не просто пояснити, а допомогти дітям збагнути це і запам'ятати якусь проблему, дуже складно. Вчитель використовує інтернет-ресурси для добору та використання історичних джерел. Насамперед документальних, але не тільки. Що ж це за документи? Це законодавчі акти, які зараз є у відкритому доступі. Насамперед це для вчителя правознавства, громадянської освіти, які прямо стосуються
теперішнього сучасності нашого життя, функціонування держави, суспільства, органів влади та актів, які це все регламентують. І це все є у відкритому доступі, можна використовувати і не просто розповідати дітям, що у 1996 році було прийнято Конституцію України, а безпосередньо працювати з нею і допомагати дітям усвідомлювати свої права і вчитися користуватися цим важливим документом. Це пістолярії, тобто переписка, листування, це спогади, щоденники. Є чимало сайтів, насправді, з публікаціями таких матеріалів з усієї України, з усього світу. І насправді от цей напрямок, саме історія повсякденності, мікроісторія, тобто історія, яка стосується не насамперед не держав, політичних режимів, урядів, правителів, а конкретної людини, видатних людей, не дуже відомих людей. Їхні спогади є у вільному доступі, їхні листування є у вільному доступі, і їх можна використовувати. Це і відеоматеріали, опубліковані архівні матеріали. Звертаю вашу увагу на сайти архівів українських обласних, на сайт Інституту національної пам'яті, Академії наук. Там можна знайти дуже багато опублікованих, нових, цікавих матеріалів, які можна використовувати не лише в науковій роботі, а і в навчальній роботі. Тобто ознайомлювати дітей із оцими слідами історії матеріальними. Для організації дистанційного навчання та перевірки знань учнів, ось цей аспект, якраз його актуальність демонструється зараз, в ці дні, в ці тижні, тому що через карантин всеукраїнський насправді процес навчання ускладнено, і саме дистанційне навчання, тобто навчання завдяки використанню інтернет-ресурсів, ну і насамперед освітнього проєкту «На урок», ну ми дійсно намагаємося максимум дати можливості для того, щоб навчальний процес не зупинявся, щоб він і далі був активним, щоб він і далі був результативним. Якраз про можливості дистанційного навчання будемо говорити сьогодні. На наступному тижні заплановано кілька вебінарів, які от прямо стосуються навчального процесу в час карантину, дистанційного навчання. Тому, звичайно, переглядайте ці вебінари і, звичайно, використовуйте ту інформацію, ті корисні поради, які там можна знайти. Для підвищення навчальної мотивації учнів і залучення їхніх інтересів. Ну, вчителі історії знають, що завжди в класі знайдеться кілька учнів, які обожнюють стратегії, які в тому числі поглиблюють свої знання з історії завдяки цим іграм. Інше питання, звичайно, це проблема гейміфікації, проблема певної залежності від цих ігор, особливо від онлайн-ігор. Але я гадаю, що якщо вміло використовувати, ну хоча б, звичайно, не грати на уроках, але використовувати певні елементи, звертатися до досвіду дітей, то, звичайно, і дітям буде значно цікавіше, адже це стосується їхніх буднів, їхніх хобі, їхніх захоплень. І це демонструє ще раз таки, що історія, вона дійсно цікава, і історичний матеріал, він постійно, все частіше, насправді, використовується в навчальному процесі. Для здійснення проєктно-орієнтованого навчання, про що ми говоримо часто і багато, і для підвищення, насамперед, свого кваліфікаційного рівня, для підвищення кваліфікації, для пізнання нових знань, для
подальшого розвитку. Звичайно, відповідаю на ваші коментарі. Конференція – це не лише розмови, буде практична частина в анонсі, в огляді плану, я про це говорив. І дочекайтеся, будь ласка, буде багато цікавого і практичного. Про переваги використання інтернет-ресурсів коротко скажу, що вони насамперед дозволяють використовувати найсучасніші надбання, тому що інтернет, він дозволяє за кілька секунд передавати інформацію з одної точки світу до іншої, і відповідно швидкість оновлення актуальної інформації, актуальних джерел, актуальних розробок надзвичайно велика, і вчителю не потрібно мати величезні кошти, не потрібно мати надсучасний комп'ютер чи ноутбук для того, щоб використовувати корисні інтернет-сервіси і використовувати їх у своїй роботі. Допомагають розвивати мислення школярів, вміння працювати самостійно, відкривають можливості для використання якісних та дійсно ефективних сервісів для підвищення пізнавальної активності школярів, допомагають розвивати ключові компетентності та дозволяють педагогу та школярам рухатися в ногу з часом, тобто використовувати саме найбільш актуальні, найбільш цікаві на даний момент сервіси та розробки. І от знову ж таки звернемося до мудрості, історичної, народної мудрості, скажімо так. І згадаємо такий вираз: охочого йти доля веде, а то, хто не бажає, тягне. Знову ж таки до першої частини нашого питання, першого, що насправді, на мою думку, не потрібно ігнорувати ті можливості, ті переваги, які відкриває сучасний світ і інтернет-технології. Але для того, щоб їх використання було дійсно ефективним і безпечним, потрібно постійно спілкуватися з фахівцями, з колегами, самому підвищувати свій рівень, свої знання, і для чого ми всі зібралися. Тож, які моменти, на які моменти потрібно звернути увагу? Тобто, які от такі яскраві і зрозумілі моменти, які насправді на поверхні? Ну, насамперед, це те, що традиційна лекційна система проведення занять, вона зараз не працює. Тобто, коли студент, випускник приходить до школи і, ну, в університетах, вищій школі дуже часто ще зберігається цей академізм, тобто лекційна система, лекції можуть бути цікавими, захопливими, вони активізують нашу уяву. Але коли ми приходимо з цими лекціями в школу, то для дітей цього замало насправді. І тут це пов'язано з другим моментом – протистояння уваги, уяви та візуалізації. Тому що зараз, ну, погодьтеся, діти читають менше, не всі, але загалом читають менше, тому що будь-яку інформацію можна в рази швидше отримати через аудіокниги, через екранізації, через відео, ну, через безліч можливостей. І через це можливості уяви, вони багато в чому зменшуються. І замість того дитині складно буде просто уявляти хід національно-визвольної війни, навіть якщо ми використовуємо портрети визвольної війни. Використовуємо портрети історичних діячів Хмельницького, Богуна, Яна Казимира, Владислава IV, Олексія Михайловича і тому подібне. Наприклад, карти та схеми – це, звичайно, великий позитив. Але цього насправді замало, як на мене. І можна значно ефективніше працювати, використовуючи саме сервіси і можливості для візуалізації інформації. Знову ж таки, інтернет-ресурси – це безмежне джерело для пошуку і використання джерел інформації різноманітних, насамперед історичних джерел.
Використання інтернет-ресурсів беззаперечно полегшує роботу вчителя, його підготовку. І справа не в тому, щоб використати чиюсь, наприклад, презентацію або розробку уроку, а справа в тому, що використання уже великого масиву готової інформації або інформації, яку можна швидко, якісно опрацювати і підготувати її, ну, під себе, підлаштувати, він це економить дуже багато часу і зусиль. І вчитель може цей час використати на пошук якісного додатку або сервісу безкоштовного. От, і доступного, на те, щоб розібратися з ним, не поспішати, як я акцентував увагу і свою думку висловлював, що важливий момент не поспішати ніколи, розібратися в сервісі, що, які права і обов'язки користувача, які обов'язки і права цього сервісу, тобто розібратися за цей час і використовувати в своїй роботі. Ну і також використання інтернет-ресурсів на сучасному етапі дозволяє мінімізувати вплив ось цієї проблеми історичної науки. Тобто, що дуже часто закидають історикам, говорячи, що історія – це не зовсім наука, тому що дослідним шляхом перевірити правдивість тих реконструкцій історичних, про які ми говоримо, складно, тому що машини часу немає, а писемні джерела, археологічні джерела, вони насправді не на 100% показують минуле. Вони його і не можуть показати. Про ключові предметні компетентності кілька слів скажу. Про це дуже багато говориться. І, як на мене, це дуже важливо і дуже актуально. Щодо ключових компетентностей, зрозуміло, що такі компетентності, як соціальні, так громадянські, як загальнокультурна, як спілкування державною мовою, та навіть інформаційно-цифрова компетентність, говорити не складно. Чому? Тому що історія, історична наука, історики, які активно використовують ресурси всесвітньої мережі, вони зрозуміло, що таким чином і самі розвивають ці компетентності, тому що насправді вони розвиваються протягом усього життя людини, тут немає ось цієї межі досконалості, але в школярів, звичайно, вони розвиваються дуже активно, тому що вони прямо пов'язані з предметом історичного дослідження і вивчення історії. Відповідаю на запитання, знову ж таки нагадую, практична частина буде трішечки згодом. Я гадаю, що ця теоретична частина дуже важлива для того, щоб зрозуміти взагалі комплексну проблему. Тому, будь ласка, дочекайтеся. Через буквально пару хвилин починаємо практичну частину. От, а інші компетентності, такі як спілкування іноземними мовами, математична, підприємницька компетентність, екологічна грамотність, здоровий спосіб життя. От якраз використовуючи інтернет-ресурси, наприклад, англомовні ресурси, або от ресурси від всесвітньо відомих організацій, таких як Google, вони дають дуже багато можливостей для комплексного розвитку цих компетентностей. Ну, оскільки аудиторія, бачу, вимагає практики, тому про предметні компетентності більш детально в ході якраз от практичної частини. Ну і от починаючи ту практичну частину, про яку я трішечки анонсував, знову ж таки повертаємося до того, що може дати вчителю історії, вчителю правознавства, громадянської освіти, інтернет-ресурси. Це створення і використання візуальних матеріалів, зображень, схем, мемів, будь-чого, плакатів. Ну і більшість прикладів, які от я наводжу, вони прямо стосуються візуалізації карти. Тому що от просторова компетентність, вміння працювати з картою, вміння
запитання від Петра Мороза, розв'язування соціальних конфліктів – це предметна компетентність і взагалі чи це компетентність учня? Ну от, якщо вивчити навчальну програму з предмету громадянська освіта, то якраз розв'язання соціальних конфліктів і от навички і знання, які стосуються цього аспекту, саме конфліктології і вміння розв'язувати конфлікти, прямо стосується предмету громадянської освіти. Тому що ну, насправді це ось такий важливий мікс історичних знань, знань із правознавства, медіаграмотності, навичок, які ми використовуємо для постійного розвитку і вдосконалення своїх життєвих якостей і можливостей. Так, це в тому числі формується, розвивається в школі. Це формується, розвивається під час моделювання проблемних ситуацій, розгляду історичного матеріалу, тому що історичний матеріал прямо ми його вивчаємо для того, щоб вчитися, щоб не повторювати помилки, щоб розвивати ось цю аксіологічну компетентність, коли ми формуємо свої висновки, формулюємо їх аргументовано. Це робимо. Тож про карти. Так, як говорять діти, говорять наші спікери, я думаю, ми всі погодимося, перемальовування, переписування кордонів країн на контурних картах – це насправді не дуже цікаво. Підтверджую це як не дуже давній випускник школи та закладу вищої освіти. Значно цікавіше використовувати яскраві інтерактивні карти, на яких можна побачити комплексні проблеми, хід історії, розібратися із взагалі контекстом, який демонструє ця карта. Відеоматеріали, не буду зупинятися, тут все зрозуміло. Візуальні реконструкції історичних джерел, пам'яток, це 3D-моделі. Та насправді, якщо хочете побачити з 3D-моделями, насправді зараз цей напрямок активно розвивається, і українські вузи це роблять, і Інститут археології Академії наук, у якому я мав честь брати участь в археологічній експедиції, там створюють такі 3D-моделі із поховань, із поселень, тобто ми можемо побачити от саме 3D-зображення історичного контексту, зафіксованого в на певному етапі людського розвитку на певній території. Наприклад, це були розкопки в селі Пугачівка у Київській області, і там поховання балтів були. І Інститут археології активно створює такі моделі, тому запрошую колег відвідати сайт і знаходити цікаві реконструкції. Це стрічки часу, інтернет-карти, інтелект-карти, інфографіка. От ці три аспекти нині надзвичайно важливі, от якраз для того, щоб формувати у дітей от таке комплексне уявлення про історичний розвиток та про усвідомлення навчального матеріалу. Ну, про інші моменти і поговоримо ще під час практики. І зараз пропоную перейти до практичного огляду, як на мене, дуже цікавого, надзвичайно доступного, простого в використанні ресурсу, який, я сподіваюся, що що ви, може, знаєте про цей сервіс. Пропоную, якщо знаєте, будь ласка, напишіть у чаті, хто використовує його. Якщо ще не використовували, сподіваюся, будете використовувати в своїй роботі. Ресурс називається Google Arts and Culture, тобто культура та мистецтво. Це ресурс цілком безкоштовний. Для того, щоб використовувати його, потрібно мати усього-навсього зареєстрований аккаунт
на Google і використовувати усі його можливості. Як це може використовувати історик? Там є величезна база історичних постатей, які є, яких можна ранжувати за часом та за алфавітом. Так само є база історичних подій, місць, мистецьких напрямків, колекцій, технік. І також для ще зручнішого використання, я гадаю, варто встановити на смартфон додаток і також використовувати його. Ну і зараз, щоб не говорити, а бачити це все, використовувати, то от саме зараз до вашої уваги цей сервіс, ось так виглядає його головна сторінка. Щоб зайти на нього, ви зможете використати активні посилання в моїй презентації, або ж просто прописати назву Google Ads and Culture і одразу перейти до нього. Настройки прямо залежать від настроєк вашого аккаунта, тобто якщо у вас встановлена українською мовою настройки аккаунта, то головна сторінка буде українською мовою. Щодо запитання Тараса Грицевича, чи є там матеріали українською? Зараз, якщо бачите, на своєму екрані є кнопка «Перекласти за допомогою Google», і будь-яку інформацію, яку ви тут знайдете, можна перекласти українською мовою матеріали і безпосередньо використовувати їх. Тобто, знову ж таки, цей ресурс дозволяє вирішити важливу проблему і актуальну, саме не дуже високої, не дуже великої кількості сервісів, які от можна використовувати саме через з українським інтерфейсом. Запитання Ірини Лесик, цей ресурс лише для істориків і вчителів образотворчого мистецтва? Ні, цей ресурс можуть використовувати вчителі географії. Чому? Тому що тут є величезна база культур, тут є карти, які також дозволяють розглядати ось саме моменти історичного, так, розвитку, економічного розвитку країн, тому що розвиток культури, розвиток сучасності, тут є можливість прогулятися сучасними містами, європейськими, світовими, він дозволяє сформувати загальне уявлення про світ, про його розвиток, формувати картографічну, географічну компетентність. Щоб використовувати цей ресурс і використовувати саме те, ну от зараз перекласти за допомогою Google, як бачимо, переклад не ідеальний, іноді можна побачити помилки і описки, але я думаю, що для ефективного використання цього сервісу це не така вже й велика проблема, адже найголовніше те, що вчитель розуміє, що він бачить, і розуміє, як це можна використати у своїй роботі. Переходимо до меню цього сервісу, і тут уже можна побачити груповані колекції за напрямками, ну і за тематикою, звичайно. Тут можна побачити колекції, насамперед це музейні колекції, це можна використовувати для здійснення віртуальних колекцій. Відповідаю на запитання Наталії Жмаченкової, який сервіс для учителів іноземної мови. Про мови зверніться, будь ласка, до предметного інтенсиву, який стосується викладання англійської мови, який відбувався 2 тижні тому. Там 6 виступів, які безпосередньо стосуються англійської мови, там безліч ресурсів, безліч сервісів, і ви їх можете використовувати в своїй роботі. Щодо цього ресурсу скажу, що ви можете використовувати його без перекладу в оригіналі, тобто все буде, весь опис буде англомовний, і відповідно через практику, через пізнання культури, яка також є
елементом важливим вивчення мови іноземної, можна використовувати цей та подібні сервіси. Тут є важлива для викладачів суспільствознавчого циклу рубрика «Митці, техніки, мистецькі напрямки». Чому це важливо? Тому що мистецтво, важливий елемент, і культура взагалі важливий елемент історичної, загальноісторичної компетентності, які дуже часто отримує, ну, другорядне дійсно значення, тому що теми з культури, вони дуже часто, ну, ми не встигаємо їх вичитати. Ці теми дуже масштабні, там дуже багато діячів по матеріальних пам'яток і тому подібне. І розказати це все за 45 хвилин ми не встигаємо. Даємо дітям це на самостійне опрацювання. І насправді діти дуже часто забувають або ігнорують це. І крім того, що втрачається дуже багато корисної інформації, яка потрібна, наприклад, на ЗНО, наприклад, коли ми зможемо розрізнити готичний стиль від романського чи барочного, а з іншого боку, ми втрачаємо дуже важливий виховний аспект, світоглядний, коли дитина не дуже неповною мірою розуміє ось цей загальноісторичний контекст і розвиток людства. І також важливі моменти – це історичні події та історичні особи. Ну, зараз можете побачити от якраз сторінку історичних осіб. Можемо побачити, тут є спосіб ранжувати за алфавітом, тобто можемо знайти діячів, які нам потрібні в залежності від їхнього імені, прізвища. Є, от бачите, можливість перемикати за латиницею. От, і за часом. Тобто можемо обирати, от тут ми бачимо, що наша точка відправна – це 1820-30 роки. І от, наприклад, Наполеон Бонапарт. Ми відкриваємо цю сторінку. Зображення в надзвичайно високій якості, тобто цієї проблеми пікселізації, коли зображення не чіткі, коли не зрозуміло, що там написано, можна уникнути. Як бачимо, вибачте, бачимо, можна досить коротку інформацію про Бонапарта, іноді діти, ну, можуть навіть стільки не знати про цього історичного діяча. І тут є от якраз такі рубрики, які пов'язані з цим діячем історії. І от насамперед це елементи різноманітні, художні, матеріальні. Їх також можна групувати. Це насправді забирає небагато часу абсолютно, але це дозволяє знайти дійсно якісні і яскраві матеріали, які допоможуть, ну, якщо не передати дітям ось цей увесь масив візуальних матеріалів, то неодмінно зацікавити і переконати дитину в тому, що історія, вона жива, а це не просто якась оповідка про минуле, про те, що колись було і воно вже давно пройшло. Можемо побачити, що зображення в надзвичайно високій якості. Його можна збільшувати. Є докладна інформація. От. І також дуже часто матеріали, які можна знайти на цьому ресурсі, вони пов'язані із онлайн-екскурсіями, які можна одразу відкрити і в режимі реального часу пройти їх. Ну от, наприклад, віртуальна екскурсія Версальським палацом, от, який прямо пов'язаний з історією Великої Французької революції. Можна навіть уявити безкоштовно абсолютно
як ти ходиш коридорами цієї пам'ятки світового мистецтва, світової історії. Можна, якщо бачите, знизу є перелік таких найбільш яскравих пам'яток, експонатів цього музею, скажімо так, із детальними описами. От можете побачити портрет Філіпа V, короля Іспанії. Його можна відкрити, можна збільшити, розглянути в дуже високій якості, прочитати детальний опис. Бачимо, тут у нас англійською мовою. Натискаємо «Перекласти за допомогою Google» і для хоча б елементарного розуміння можна використовувати. Цей ресурс, я гадаю, це просто ідеальний ресурс для роботи на канікулах під час карантину. Можна створити міні-проєкт, наприклад. Ну, про це ми говорили, що міні-проєкти, їх можна ефективно виконувати як у якості домашніх завдань. Створити дітям міні-проєкт, наприклад, за якимись діячами, за якимись пам'ятками, напрямками мистецтва, ну що завгодно, на що у вас є фантазія і що вас цікавить. І використовуючи цей ресурс, або ж просто запропонувати дітям витратити свій час під час карантину на розгляд цих колекцій. Повернутися дуже легко, також, як бачимо, прямо з цієї сторінки ми можемо перейти в інші локації, ось цей момент твого реального перебування, ніби ти дійсно в цьому музеї, ти можеш звертати увагу і розглядати, і вивчати все, що тобі потрібно, все, що тебе цікавить, можеш збільшувати зображення, зменшувати. Ну, насправді, якби такі подібні моменти, погодьтеся, були у часи нашого навчання, якби такі можливості були для того, щоб проводити профорієнтаційну роботу, то насправді значно більше людей, які дійсно горять, цікавляться історією, вони б ставали фахівцями, істориками і допомагали школярам дізнаватися, вивчати своє минуле, минуле свого народу і минуле людства. Тут, як можемо побачити, мистецькі напрямки, рубрика, і знову ж таки оцей важливий момент, коли дитина, їй складно знайти відмінності між класицизмом та, наприклад, романським стилем. Сучасне мистецтво дуже складне, повірте, для дітей. Це на прикладах, тобто не просто, коли ми розказуємо дітям, що бароко – це напрямок, який зароджується в різних країнах по-різному. В Україні це 20-ті роки 17-го століття, він пов'язаний насамперед з козацьким бароко, і він походить, ось ця назва, від португальського слова, яке означає перлина неправильної форми. І оце, що ми завжди намагаємось донести дітям, основний, наприклад, основна ознака пам'яток бароко – це відсутність прямих ліній. Але дитині дуже важко зрозуміти, що це за прямі лінії, як визначити, наскільки ця лінія пряма, наскільки ця лінія не пряма. А тут можна побачити приклади конкретні пам'яток світових і розібратися із цими напрямками. Відповідаю на запитання про копіювання ілюстрацій для своїх презентацій. Цей ресурс цілком безкоштовний, як ми побачили, відкриває дуже великі можливості, але тут дуже активно захищають авторське право. Саме тому, що тут сотні музеїв світових, музеїв світового рівня, які відкривають доступ до своїх колекцій. Звичайно, що вони сподіваються, що її авторське право буде захищене. Тому, ну, можливості безпосереднього копіювання зображень немає. Але
Як бачимо, достатньо мати гаджет, також з телефону можна легко використовувати його, доступ до інтернету і використовувати всі можливості. Можна в рамках проєктної роботи, в рамках вашої презентації пов'язувати цей сервіс і активно використовувати його посилання, як я бачу в чат наші колеги відправили, тому сподіваюся, що будемо активно використовувати. Про те, як це використовувати, я вже сказав. Корисні матеріали, коротко про інші інтернет-ресурси. Що я маю сказати? Якщо розповідати детально, покроково про всі ці ресурси, то нам потрібно буде використати години 4. От, а у нас в журналі, автором статей, якого я є в тому числі, є ресурси з покроковими інструкціями, з посиланнями на доступні сервіси, ресурси, які може використовувати насамперед вчитель історії та викладачі інших дисциплін. Прошу звернути вашу увагу на статтю 4 онлайн-сервіси для ефективної взаємодії вчителя та школярів. Вони будуть цей ресурс дуже, ця стаття дуже актуальна якраз зараз, коли дистанційне навчання, тому що там є ресурси, які дозволяють організовувати групову роботу дистанційно. Так само анонсую вебінар Вікторії Шпильової, якраз саме буде стосуватися Trello, ресурсу для дистанційної взаємодії, виконання спільної роботи, спільних завдань. Тут є матеріали з детальним описом і посиланнями на візуальні редактори, доступні, безкоштовні. Є матеріали, знову ж таки, для віртуальних екскурсій, для створення інфографіки, для створення стрічок часу, хмар слів з посиланнями, з детальним описом, як це використовувати. Тому, будь ласка, хто ще не використовував, хто ще не знає, переходьте, використовуйте. Це доступно, це зрозуміло і це надзвичайно ефективно. Знову ж таки, кілька слів про ще один сервіс, інтернет-сервіс, який також використовуєте в період карантину, на канікулах, під час навчального року. Це проєкти. Я зібрав проєкти, які стосуються насамперед історії, громадянської освіти, правознавства. Посилання на сторінку є, частина з цих проєктів абсолютно доступні, безкоштовні, використовуйте, роздруковуйте, можете використовувати, використовуючи смартфон, але прошу звернути вашу увагу. Якщо ми використовуємо цей сервіс зі свого смартфону, будь ласка, використовуйте горизонтальний режим, так, вся інформація буде доступною, зрозумілою. І її можна легко використовувати. Ну, тут різні проєкти від помаранчевої революції до руїни, до медіаграмотності, безпеки в інтернеті та розгляду постаті Тараса Григоровича Шевченка. Також є проєкти для громадянської освіти, проєкт, який стосується міфів та уявлень народів світу. Він також стосується зарубіжної літератури, тобто от ми бачимо міждисциплінарність наших проєктів, жіночий рух, дуже актуальний проєкт, актуальна тема. Є посилання на корисні також ресурси в цьому проєкті, тобто ми його можемо називати дійсно інтерактивним і тим, що пов'язане з використанням інтернет-ресурсів. Це не всі проєкти, їх там близько 50-ків. Використовуйте і пишіть ваші враження, тому що нам вони дуже важливі і дуже цікава ваша думка. Ну і онлайн-тести на урок. Ще один функціонал освітнього проєкту на урок, який, ну, я гадаю, не просто потрібно, дуже потрібно використовувати вчителю історії, правознавства, громадянської освіти, особливо під час карантину. Про цей сервіс більш детально розкаже наша експертка Любов Цукор із онлайн-тестів. Я лише скажу, що їхня база складає вже більше 40 тисяч,
Щодня з'являються нові тести, їх можна створювати самостійно, необмежена кількість тестів, необмежена кількість запитань. Головне, на що хочу звернути от свою особливу увагу, звертайте, будь ласка, увагу на коректність запитань, коректність тем, формулювань, тому що цими тестами користуються діти, колеги наші, і важливо, до чого ми підходимо дуже із великою відповідальністю. Ріженко, можливо, зробив помилку прізвище. Я не дуже зрозумів, щодо якого ресурсу ваше запитання. Доброго дня, я правильно зрозуміла, цей ресурс можна використовувати учням також. Якщо ви про ресурс проєктне навчання чи онлайн-тести, то звичайно. Якщо ви про ресурс Google Ads and Culture, то беззаперечно діти також можуть використовувати. А які проблеми? Жодних немає. Тобто я закінчу думку, що дуже потрібно уважно підходити до створення використання тестів. І ще дуже важливий момент – українськомовність наших сервісів. Що проєкти, що онлайн-тести на урок повністю українськомовні, зрозумілі, прості в використанні. І ми робимо все, щоб робота вчителя стала простішою і продуктивнішою. Тож із моєю доповіддю все. Дякую за вашу увагу і буду відповідати на запитання. Наталія Зубчевська. На якому сайті найкращі карти? От щодо інтерактивних карт, насправді не так все просто. Їх в інтернеті багато. Більшість із них, звичайно, англійськомовні. Але перед їхнім використанням я раджу вам дуже детально ознайомитися самим перед тим, як використовувати їх у роботі з дітьми. Чому? Тому що дуже часто ці карти, вони створюються за кордоном, і відповідно основна увага там відводиться до історичних подій всесвітньої історії, до історичних подій, які стосуються історії інших країн. Щодо історії України, там є чимало неточностей, і такі карти можна використовувати насамперед для перевірки і для от спільної роботи з дітьми, коли ми виявляємо неточності, адже ось цей момент в викладанні історії надзвичайно важливий, тому що дитина має не просто пізнавати історичну інформацію, але й критично сприймати її, відсіювати фейкову інформацію, маніпуляції. Крім того, через різноманітні політичні процеси явища є дуже багато маніпуляцій якраз з картами. Ну, я не буду уточнювати, про що я говорю, але я сподіваюся, що ви вгадаєте. Ви знаєте ці моменти. Про сервіс для вчителів іноземних мов і сервіси я відповів. Я ж кажу, можете використовувати ті сервіси, про які я говорю і наводив посилання, тому що більшість із них, ну, це об'єктивна дійсність, англомовні, а саме предметні для вчителів англійської мови на нашому інтенсиві. Так. Які є ресурси для 3D-екскурсій українськими музеями? Так, зараз продемонструю. Якраз от на цьому слайді можемо побачити тут посилання на статтю з нашого журналу «8 варіантів незабутньої віртуальної екскурсії». Там є посилання на український ресурс, де зібрані найцікавіші, найважливіші українські музеї, пам'ятки. Там є детальний опис цього сервісу, є посилання, і його використовуєте під час викладання і вивчення історії України. Так. І Тетяна Аксьонова. Мене цікавлять ресурси для створення інтерактивних карт. Є цікавий ресурс Хронокон. Він дійсно дуже насправді зрозумілий. Також є можливість автоматичного перекладу із Google. На українською мовою є можливість створювати карти, вони трішечки примітивні,
в якому розумінні, що дитина 2020 року, яка бачить можливості 3D-графіки сучасної, ну, звичайно, не буде з таким великим захопленням говорити про цей ресурс. Але сам процес створення, процес використання простий, зрозумілий, і використовуйте цей сервіс у своїй роботі. Дякую, і задоволенням використовуватиму ваші ресурси у викладанні географії. Пише нам Лариса Лазаренко. Я дякую вам. Я ж говорю, що моя доповідь, мої поради, вони дійсно універсальні. Вчителі української мови, літератури, зарубіжної літератури, мистецтва, географії, насамперед, таких дисциплін, які пов'язані з людством, із всесвітнім розвитком, із глобальними процесами, економіки в тому числі, можуть використовувати усі ці ресурси, крім того, деякі, от, на цьому слайді, які ви можете побачити, деякі посилання, вони стосуються сервісів універсальних для відеоредакторів, для візуальних редакторів, для дистанційного навчання, і вчителі фізики, вчителі математики можуть їх використовувати. Ну, на цьому мушу завершувати, тому що далі заплановані не менш цікаві, надзвичайно корисні виступи. Тому дякую вам за увагу. Бажаю вам змістовної, цікавої роботи і чекаю нашої зустрічі під час панельної дискусії. Дякую вам і до зустрічі.